Сьогодні розпочинається реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Триватиме вона до 18 березня. Особам, які зареєструвалися і хочуть внести зміни до особистих даних або замінити предмети, які обрали для тестування, зможуть зробити це до 25 березня. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, для реєстрації потрібні реєстраційна карта, копія паспорта, якщо він відсутній, свідоцтво про народження, а також для тих, хто закінчив школу у попередні роки, копію атестату про повну загальну середню освіту. Зауважує Юрій Шайнюк. Реєстрація проходитиме на спеціальному сервісі «Зареєструватися» на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Дуже важливо таких кілька кроків, і один з них – це визначитися з переліком предметів, які буде обирати кожен учасник. Адже тут треба врахувати і перелік предметів для державної підсумкової атестації в школі. І тут же ж має бути в тому переліку і вступні іспити до вищого навчального закладу. А всього можна зареєструвати лише максимум 4 предмети. Другий такий крок дуже важливий – це вибрати категорію зареєстрованого учасника. Якщо ви випускник цьогорічний, завершуєте повну загальну середню освіту в цьому році, то ваша категорія – випускник закладів загальної середньої освіти. Для цьогорічних студентів та учнів професійно-технічних навчальних закладів категорія – учень-слухач закладу професійної освіти. І якщо студент коледжу, то його категорія – студент закладу вищої освіти. Якщо особа вже має атестат, то вона вибирає категорію «випускник минулих років». Зазначу, особи, які хочуть взяти участь в основній сесії ЗНО, зможуть зареєструватися також за допомогою педагогів у їхньому навчальному закладі, каже Юрій Шайнюк. За його словами, основна сесія ЗНО розпочнеться 21 травня тестуванням з математики і завершиться 13 червня тестуванням з хімії. Очікують, що на основну сесію тестування цьогоріч зареєструється на Тернопільщині понад 10 тисяч осіб. Вчора о 20:36 лікарі швидкої виїжджали на місце ДТП у село Великі Гаї Тернопільського району біля птахофабрики. Там зіткнулися два автомобілі – «Сітроен» і «Рено». Травмувалася жінка, водій «Сітроена», 1977 року народження. В неї діагностували струс головного мозку, ссадини лобної ділянки голови і травми ніг. Про це повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Ісків. Травмовану госпіталізували до університетської лікарні. Про це розповіла старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. Сьогодні у деяких населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання через проведення ремонтних робіт. Сьогодні у деяких населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання через проведення ремонтних робіт. Зокрема, з 8 до 17 години у Давидківцях Чортківського району, з 9 до 13 години у Тернополі на вулиці Миколинецька, 31, на вулиці Пулюя, на вулиці Нова, Новосонячна, будинки від 1 до 29 і на вулиці Глибока, будинки від 27 до 44. З 9 до 16 години у Бариші Бучацького району, з 9 до 17 години у селі Волля Чорнокінецька Чортківського району, у Суражі, Бірках, Радошівці Шумського району, у Теребовлі, селах Підруда, Зубів, Сущин Теребовлянського району, у Старому місті і Бокові Підгаєцького району, у Шельпаках, Оріховці, Старому Скалаті та Скалаті Підволочиського району, у Тростянці та Гореглядах Монастириського району, у Малій Карначівці Лановецького району, у Чагарях Збаразьких, Дзвенячій і Травневому Збаразького району, у Вовківцях, Заліссі і Збручанському Борщівського району. З 10 до 14 години у Збаражі, з 10 до 16 у Сапанові, Старому Почаєві та на хуторі Загадки Кременецького району. З 10 до 17 години у Вороб'ївці, Озерянці та на хуторі Ковтуни Зборівського району, у Плавучій Козівського району. І до 24 години електропостачання не буде у Лозові, Острові і Петрикові Тернопільського району. І до 24 години світла не буде у Лозові, Острові і Петрикові Тернопільського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цьому у мене все. Це були новини у «Файному ранку». До зустрічі о 8:00.